12 вересня на території 19-ї державної пожежно-рятувальної частини було проведено урочистості до Дня рятівника. У рамках заходу були нагороджені кращі працівники галузі, урочисто відкрито пам'ятник пожежному автомобілю АЦ-40, а також співробітники служби порятунку 101 Дніпропетровської області провели кулінарний конкурс «Готуй по-українськи». Володимир більше 30 років працює у пожежній охороні. Досконало знається на пожежній техніці та її обслуговуванню. Залюбки розказав нам про музейний експонат – автомобіль ЗІС на базі ЗІС-5. Він є унікальним тому, що у цієї автівки у першої була повноцінна цистерна на 1,5 тонни води та остання машина, у якої попереджувальний сигнал подавався за допомогою дзвона. У рідному Дніпрі ця автівка, дякуючи роботі технічної служби, залишилася в одному екземплярі і, не дивлячись на поважний вік, знаходиться на ходу та в ідеальному стані. Ця машина іменно 46-47 року випуску післявоєнного, рубленные крылья вот на ней, видите, обычно круглые были. Была на вооружении в Днепропетровске, потом со временем в область перешла, служила долгие годы, выезжала на пожары. Ну, потом, как говорится, вышла на пенсию, и мы ее восстановили. Ее 15 лет назад силами отряда технической службы, рабочие, военнослужащие, личный состав восстановили и вот используем для таких вот, для детских праздников, для наших профессиональных праздников, День города, ну все, что связано с какими-то массовыми такими мероприятиями. Поки на плацу проводили урочистості з нагоди Дня рятівника, за адміністративною будівлею повним ходом йшла підготовка пожежних розрахунків та представників пожежних частин Дніпропетровської області до представлення робіт у кулінарному конкурсі. Роман із Підгороднього та Олександр із Синельникового готують справжній дніпровсько-український борщ та куліш. Наша дніпропетровська зона, вся туди входить Синельниково, Підгороднє, Новомосковськ, місто Дніпро, всі разом. Ми готуємо український борщ і куліш. По козацьким стандартам. М'ясо, пшоно, сало. Все по рецептурі, як раніше готували наші предки, наші козаки. Зараз томиться м'ясо, потім засипається картопля, пшоно і доводиться до кипіння зелень і подаємо. Це буде бенч. Поряд біля іншого вогнища вже пораються колеги на чолі зі справжнім козаком. За сумісництвом начальником караулу 11-ї державної пожежно-рятувальної частини Денисом. Він працює у службі ДСНС вже 5 років і вважає це своїм покликанням. А ще дуже любить український борщ. Сьогодні ми вам продемонструємо, як справжні козарлюги готують борщик та справжній козацький кулішик. Ось, дивіться, це наш борщик. Всім советуємо. А ось тут от у нас козацький куліш. Ми притримуємося всіх протипожежних норм, тому рядом біля нас є вогнегасники. Тобто ось такі ми прості козарлюги з міста Кривого Рогу. Ретельно підійшли до завдання оформлення презентаційної площадки та приготування конкурсних страв представники міста Павлоград на чолі з Миколою Яковлєвим. Хлопці та дівчата ховалися від пекучого сонця під гарно оформленим наметом. Сьогодні ми готуємо справжній український борщ, приготовлений на вогні, як ви можете побачити. Також у нас є куліш, у нас просто чудові повари, це майстри свого діла. Також презентації стіл, у нас тематична така подача буде їжі, у нас є пожежні каски, якщо ви розумієте, пожежні каски, в них горщики, тобто звідси буде подаватися страви, борщ та куліш. Також є, ну, ми ж Україна, у нас є сало справжнє, домашнє, канапки, є огірочки, помідорчики, взагалі-то все в українському стилі, як воно має бути. В нашому наметі сьогодні присутня фотогалерея створення пожежної охорони в місті Павлоград. Тобто, починаючи зі старих знімків, це наш, дійсно наш Павлоград. Зараз наше керівництво, яке зараз тут керує в Дніпропетровську, також є на цих знімках. Є у нас, як будувалися пожежні частини от з нуля, потім яку ми отримували техніку, як ми рятуємо і людей з колодязя, як ми отримуємо ще обладнання і наші будні простих рятувальників при ліквідації надзвичайної ситуації.
Наприкінці заходу на території 19-ї державної пожежно-рятувальної частини було урочисто відкрито пам'ятник пожежному автомобілю легенді. Павло Живетів, Сергій Кочет. Спеціально для ранкового коктейлю на Суспільному Дніпра.